Меряем температуру. 36,5. 36,5 допустимая температура, свыше 37,2 у нас не проходит. Обов'язкове вимірювання температури, обробка рук антисептиком, масковий режим та розмітка для дотримання соціальної дистанції. Так відтепер працює Запорізький міський центр зайнятості. Сьогодні в установі відновили прийом громадян. Черга охочих знайти роботу вишикувалася зранку. Адже за період карантину в місті кількість безробітних зросла майже втричі, розповідає директор міського центру зайнятості Олександр Мотовиця. Кількість безробітних збільшилась. І збільшилось суттєво, скажімо так, якщо порівнювати період карантину, скажімо, з березня по липень, то за цей період у 2019 році було зареєстровано 3900 осіб, 959, щоб бути точним, то за цей же період у 2020 році 9508. Серед тих, хто втратив роботу у період карантину, запоріжанка Алла Бабич. До впровадження обмежень жінка працювала кухарем у шкільній їдальні. Для мене це дуже важливо, тому що до пенсії мені ще рік. Знайти роботу для мене дуже важливо, адже до пенсії ще рік. Я залишилася без роботи саме в період карантину. Я стала на облік в режимі онлайн, тут дуже уважні спеціалісти. А от сьогодні приїхала, бо з'явилася вакансія. Дуже хочеться, аби надали вакансію, бо хочеться заробляти. Слава Богу, що відкрилася біржа зайнятості. Шукаю вакансію за спеціальністю газоелектрозварювальник. За період карантину в міському центрі зайнятості працевлаштували 668 людей. Хоча торік у цей період роботу знайшли для майже 1500 безробітних. Відтепер на одне місце претендують не троє людей, як раніше, а 13, каже Олександр Мотовиця. Станом на сьогодні у нас зареєстровано 387 вакансій по місту Запоріжжя. З них 121 вакансія – це для осіб з інвалідністю. А так, якщо казати про структуру цих вакансій, то це помічники-вихователі, прибиральники, сестри медичні і слюсарі різних напрямків, і, скажімо там, станочники, токарі, фрезерувальники. Подати документи та заяву до центру зайнятості, аби стати на облік. Безробітні, як і в період карантину, можуть онлайн через сайт Державної служби зайнятості або портал державних послуг «Дія». Також документи можна принести та залишити в скринці. Юлія Сенак, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.